Вітаю! У студії відкритого новини і для вас працюють Вікторія Вахрушина та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про події п'ятниці дивіться далі. Врізався в літню кухню. Сьогодні вранці майже у 7:00 сталося ДТП у селі Чаплинка Петриківського району. Водій легковика, який їхав вулицею Журавлиною, за попередньою інформацією, не впорався з кермуванням. Авто злетіло з дороги, перевернулося на бік та врізалося в стіну приватного будинку. Від удару розтрощило стіни літньої кухні, в той момент там перебувала жінка. Внаслідок цього постраждала господарка дому та четверо людей, що їхали в салоні – чоловік, жінка та двоє дітей. На місце події прибули рятувальники та швидка. Всіх постраждалих госпіталізували. Ваш дзвінок прийнято. Сотні викликів щодня і робота 24/7. У такому режимі працює єдина диспетчерська служба Кам'янського протягом 6 років. Містяни звертаються сюди за вирішенням комунальних і транспортних проблем. У центрі стежать за головними транспортними магістралями, а якщо є потреба, і на тривожний сигнал відреагують. Як це все працює на практиці, бачили журналісти відкритого. Відкрите звернення на ремонт від 23.02. Номер звернення 33.11.76. Найближчим часом будуть виконані ремонтні роботи. Юлія Михайлушкіна та її 12 колег-диспетчерів – служба спасіння, а іноді й остання надія мешканців Кам'янського, якщо десь виникла складна або ж аварійна ситуація. Принцип роботи єдиної диспетчерської служби – дій і водночас заспокоюй. Різні аварійні ситуації – транспорт, міськводоканал, теплові мережі. Ми працюємо зі всіма службами. Буває таке, що людина чимось незадоволена, але я своєю вічливістю завжди з ними знаходжу мову. Щодня до служби надходить в середньому 1200 дзвінків. Частина диспетчерів працює цілодобово, частина – у ранкові та вечірні зміни. Є й окремий інтернет-диспетчер, який приймає заявки через соцмережі, а також відстежує надзвичайні ситуації через пабліки. Прийняті дзвінки сортують та передають до потрібної служби в залежності від ситуації. Основна маса, з яких це консультаційні дзвінки. І десь 300-400 реєструється звернення. Аварійна служба міста, по ній найбільша маса викликів. Це десь вони зараз відпрацьовують до 200 звернень на добу. А ось, власне, і підтвердження слів. Ввечері у будинку по вулиці Запорізькій через аварію зникло теплопостачання. Сьогодні вже з самого ранку у підвалі тут кипить робота. Працює аварійна служба. Сейчас ребята приехали, меняют трубопровод центрального отопления диаметром 57. Сейчас заварят трубу, запустим дом и включим отопление, развоздушим, и все будет тепло. Мешканці будинку радіють. З реакцією на їхню проблему дійсно не забарилися, адже все виникло, як то кажуть, водночас. У підвалі тепловики ставили новий лічильник на тепло, натомість ще й наробили клопоту. Все було в пару, швидко зреагували, сьогодні вже ремонтують, вчора ремонтували, але поки отоплення ще немає, ну і поки йдуть роботи. Якщо срочно там затоплюють, то реагують дуже швидко. У єдиній диспетчерській службі є й інтерактивна мапа громадського транспорту та 110 камер, які одночасно відстежують правопорядок у місті. Відеоспостерігачі охоплюють найбільш важливі перехрестя. Ці матеріали незамінні для правоохоронців, які їх використовують. Використовують для розслідування злочинів. Руслана Козирядька, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». І до коронавірусної статистики. На Дніпропетровщині за добу зафіксували 421 новий випадок COVID-19. Натомість подолали хворобу ще 308 мешканців регіону. Такі дані повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. У списку антилідерів Дніпро. Тут 256 інфікованих. Далі Кривий Ріг, Нікополь та Жовті Води. В Україні ж понад 8 тисяч нових хворих. Найбільше у Івано-Франківській, Вінницькій, Чернівецькій, Закарпатській, Київській областях та столиці. Україні почалася вакцинація від корони. Головний санітарний лікар Віктор Ляшко зазначив, що щеплення вже встигли зробити 1338 українців. Найбільше за підрахунками вакцинуються чоловіки. Крім того, за два дні вже встигли зафіксувати випадки побічних ефектів на вакцину. Станом на 25 лютого, по інформації,
надійшли і перші повідомлення про несприятливі події після імунізації. Таких у нас повідомлень є 7. Вони всі несерйозні. Вони були зареєстровані, одне повідомлення в Чернігівській області і 6 повідомлень в Черкаській області. Дані повідомлення надходять по електронній системі до Державного експертного центру. Кожен випадок аналізується і хотів би, щоб до цього ставились серйозно, але не потрібно розганяти ніякої інформаційної паніки, тому що це передбачено інструкцією виробника. Ми всі несприятливі події відслідковуємо і звертаємо на це увагу. Ольгович чи Тетянівна. Відтепер в Україні можна змінити не тільки ім'я та прізвище, але й по батькові. Або навіть взяти його на заміну ім'я по матері. Відповідний законопроєкт ухвалила Верховна Рада. Документ набрав чинності з 2021 року. Хто і як зможе змінити ім'я по батькові та чи готові до цього дніпряни, Дар'я Пшенична розкаже. Меня зовут Егор Евтушенко, отчество пока что, к сожалению, Олегович. Хочу його поміняти. 20-річний Єгор з дитинства мріє змінити ім'я по батькові. Вважає, що Олегович йому не пасує. І навіть уже обрав нове. Что я считаю, что отчество – это, в принципе, акт ужасающего, вопиющего сексизма. Вот. И хочу його поміняти на отчество женським полом – Ядвігович. З 2021 року кожен українець може змінити не лише ім'я та прізвище, а ще й по батькові. Зробити це можна лише з 14 років та за згодою батьків, а вже з 16 – самостійно. Для цього необхідно написати заяву до місцевого РАЦу, взяти з собою паспорт, фото та чек про сплату державного мита. Після отримання заяви її відповідний орган переправляє до територіального органу Національної поліції, отримує звідти висновок. Якщо цей висновок позитивний, то далі реєструється зміна відповідно по батькові. Психологи кажуть, бажання змінити по батькові, зокрема на по матері, може виникнути через напружені стосунки з татом. І не дивно, що виникають такі потреби, адже в Україні нерідко дітей виховують суто матері. Для дитини папа не має такого значення, як повинен було б мати. Ця проблема зв'язана з ідентичністю, тому що дитина, коли народжується, він бере частину самого себе від мами, частину від папи. І це головні воспитателі, які створюють дитину. Сама процедура зміни по батькові може зайняти від 3 до 6 місяців. З початку року до відділів РАЦів Дніпра вже подали майже 40 таких заяв. Дар'я Пшенична, Сергій Язовських та Василь Самовар. Open News, телеканал «Відкритий». Лінія світла. У прес-центрі «Відкритого» дніпровська журналістка та волонтерка Наталія Гейман презентувала свою збірку віршів. У творах зображені події в Україні за останні 7 років, починаючи від Майдану і АТО. Поки збірка видана тиражем у 100 екземплярів. 13 з них вже передали бібліотеки, а також спеціальні книжкові фонди Верховної Ради, Кабміну і апарату президента країни. У Дніпрі цю книгу можна почитати в Центральній міській бібліотеці імені Світлова. Авторка каже, на написання книги її надихнуло життя. Волонтерство, життя, війна, Майдан, стосунки з людьми – все те, що я переживаю кожного дня, як і кожна людина. Тільки хтось може це змовчити, про це змовчити, хтось переживає це в собі, хтось це все змальовує в картинах, не знаю, там, в музиці, а в мене все це виливається у вірші. Мистецький погляд на національну банкноту. У Дніпровській галереї «Артсвіт» столичний художник Давид Чичкан презентував виставку «Гривні альтернативні». 8 авторських купюр виконані у техніці акварельної графіки. На них портрети інтелектуалів-модерністів Лесі Українки, Івана Франка та Михайла Драгоманова. У такий спосіб, каже автор, переосмислює портрети історичних постатей на грошах. За допомогою цитат на банкнотах прагне привернути увагу до переконань видатних українських діячів. На виставці гостям роздавали Чичкан гривні у міні-форматі. Відвідали експозицію можна до 9 квітня. Гроші – це основний медіум на сьогодні. Ми гроші бачимо кожен день, ми їм користуємося. І, звісно, бачимо ці портрети кожен день. І там є такі маленькі цитати на цих гривнях справжніх. І вони такі маленькі, нечитабельні, і там якісь інфантильні такі цитати, які не мають жодного стосунку до нашого буття.
Грошей, таких грошових купюр в мистецтві не є новою, але в контексті цієї виставки і робіт Давида Чичкана вона є досить цікавою, адже він привертає увагу до образів, добре знайомих нам із купюр, якими ми, власне, користуємося щодня, але це репрезентація і осмислення цих постатей дещо інакше, ніж ми звикли їх бачити. Наразі це всі новини на цю годину. Бажаю теплого вам настрою та нагадую, що вже у понеділок ми зустрічатимемо перші весняні дні. А більше новин ви зможете прочитати на нашому сайті opentv.media. Та не забувайте про сюжети в соціальних мережах і на нашому YouTube-каналі. Залишайтеся з відкритим та не перемикайте!